Усім добрий день і добрий вечір, як це називається, тому що це спільний проєкт Радіо UA Чикаго і Ukrainian Media Network із Кріпінгі. Програма називається USA Plus UA. У нас сьогодні в гостях Володимир Огриско. Ми за ним полювали дуже довго, тому що треба домовлятися заздалегідь у чикаській студії Дмитро Галан, як завжди. Всім вам вітання. І ну, як у нас ухвалено в Україні вітатися порядним людям. Слава Україні! І героям слава! Все правильно. Тепер ми поїдемо по порядку денному, оскільки я ним сьогодні керував. А ми пишемося в четвер. Треба одразу попередити, щоб ми можемо випасти з контексту завтрашніх подій в п'ятницю і в суботу, коли це вийде у нас на каналах, на YouTube-каналах. Не забувайте одразу підписуватися на YouTube-канал Радіо UA Чикаго, на канал Скрипін UA, на Ukrainian Media Network. І у нас перша тема, вона звучить як «Attacms». Ну, тобто, це от та історія, яка струсунула фактично такий кволий перебіг міжнародних подій. І там є цікаві нюанси. Але ми почнемо, я буду викладати матеріал по порядку, та, для того, щоб дати контексти. Ми то своїм глядачам це показували, я не знаю, чи ви показували своїм глядачам, там Радіо UA Чикаго. Ви знаєте, що був запуск трьох ракет, та їх так назвали мило Тризуб. От, але то інші ракети Trident, це були ракети Attacms, але потім Залужний виклав, що пускали насправді 6 ракет і можна на це подивитися. Ну, це можна було вічно дивитися. Вогонь, вода і запуск ракет Attacks. Чудове. Ну, це, знаєш, так можна говорити про будь-які успіхи українських оборонців в цій абсолютно ідіотській недовгій війні, яку розв'язала Росія. А Володимир Огриско, просто досліджуєш Росію, тобто, що з нею треба зробити. Але ми про це поговоримо наприкінці, там будемо цитувати Френсіса Фукіяму. І тут є ще одна подія, це ясна річ, про що ми теж згадаємо, це оцей пекінський форум, як він називається? Один пояс, один шлях, так. Ну, це ініціатива китайська, але про це трошки пізніше. І там от, власне, у Пекіні Путін зненацька застала новина про такі от удари по аеродромом, на яких розташовано російську окупаційну техніку, про завдані збитки. І тут цікава реакція Путіна. Будь ласка, маленьке віконце, тому що Путін. Используются американские дальнобойные ракеты «Attacks». Вашингтон тоже подтвердил, что в режиме секретности действительно передал эти ракеты киевскому как режиму. Подтвердил в режиме секретности. Что он передавал в режиме секретности эти ракеты. Понятно. И вот насколько мы понимаем, эти ракеты значительно расширяют радиус возможных ударов, в том числе и вглубь территории России. Насколько это серьезно может изменить обстановку и как Россия будет реагировать? Во-первых, это, конечно, наносит вред. Это создает дополнительную угрозу. Во-вторых, мы, конечно, сможем отражать эти атаки. Война есть война. И, конечно, я сказал, что они представляют угрозу. Это само собой разумеется. І от, власне, до пана Володимира є з мого боку, значить, питання. Дивіться, що це означає? Він вперше сказав, що війна є війна. Ну, тобто, це вже не СВО, а війна є війна. Це найважливіший такий момент, який, ну, просто... А, отак, значить, це називається тепер.
Війна є війна. І другий нюанс, що б це означало, і другий нюанс, ця от історія з, як писала американська преса, таємно передали Україні ці ракети Атакамс там в секретному якомусь там в секретному порядку, як це турбує Росію. Що сталося? Чому так тепер діють наші західні партнери, і чи дійсно в цьому є певний сенс робити такі речі таємно, тому що так само і Storm Shadow опинилися в Україні вже постфактум, коли Британія сказала, а в Україні вже є Storm Shadow. Ну от, власне, оці два питання з мого боку. Може, Дмитро? Ну, пане Романе, що мені здається відносно утаємниченості, абсолютно правильно. І військові експерти, до яких я не належу, звичайно, але я поважаю думку тих, які справді є експертами, а не, вибач на слові, балабовами, які говорять про те, що все те, що робиться на фронті, насправді має робитися максимально тихо. Ну, уявіть собі варіант. От наші американські партнери кажуть, дорогі українські друзі, ми вам завтра чи через тиждень передаємо ракети, які мають радіус дії 165 кілометрів. Що робить товариш Путін і його камарілья? Він миттєво відтягує те, що знаходиться в цьому радіусі, на 170 кілометрів. Просто щоб ця ракета до якоїсь точки не долетіла. Що відбувається в реальному житті? Нам тихенько передають ці ракети, які тихенько розбивають щонайменше зараз два аеродроми. Тобто одним заходом дуже серйозно зменшені можливості російської авіації завдавати шкоди Україні. Є в цьому логіка? Ну, безумовно, є. Тому я думаю, що так має бути. І наші західні партнери діють розумно. Наші українські збройні сили діють розумно. Тому я думаю, що це скоординована правильна лінія поведінки. Тепер, звичайно, після цих перших атак Росія буде змушена відтягувати свої військово-транспортну авіацію, бойову авіацію, логістичні пункти розташування боєкомплектів і так далі на ту відстань, яка буде поки що недосяжна до цих ракет з радіусом 165 кілометрів. Але ми можемо зараз подивитися на карту. Подивіться, там зона поразки касетних ракет Атакамс 165 кілометрів. От карта, вона на ваших екранах, і там дійсно те, що туди і частина Криму, північна частина Криму потрапляє. І досить такий ареал, не кажучи вже, що вони можуть долітати до території Росії, але ж ми не можемо використовувати ці ракети по території Росії. А от по окупованих територіях... Ну, пане Романе, можна я продовжу ще? Дійсно, я просто інфографіку показав. Продовжуйте, ясно. Так. Я просто мав на увазі, що це вже позитив, але є ще більший позитив, який сьогодні озвучив наш міністр закордонних справ, пан Кулєба, який чітко і ясно заявив, що це перший крок. США будуть постачати Україні всі необхідні типи цих ракет. А це означає, що не за горами рішення і про радіус дії в 300 кілометрів, що на свою чергу буде вимагати, і я думаю, до цього ми так само дійдемо, прийняття рішення про те, що цими ракетами будуть подавлятися точки і на території Російської Федерації. Давайте згадаємо недавню заяву Блінкена про те, що Україна має повне право робити саме так. Ну, правда, там не було сказано американською зброєю, але коли нам взагалі мріялося півроку тому назад, що у нас будуть ці ракети. Тому це процес постійний, зміна позиції США відбувається, і вона відбувається в лапках завдяки тому, що робить Російська Федерація. Так що, чим більше дурниць роблять в Москві, тим більше шансів, що у нас буде
та зброя, яка нам справді буде необхідна для того, щоб зламати хребет цій паскудній окупаційній російській армії. Ну, дивіться, ми в етерах своїх протягом тижня, тому що це у нас раз на тиждень програма, а ми протягом тижня, у нас є три етери на день, ранкова студія, денна і вечірня. І ми, власне, це обговорювали, що ракети будуть постачатися просто невеличкими партіями для того, щоб не було логістичного центру там по накопиченню цих ракет. Тобто вони будуть прямо з логістичного центру, я так розумію, в Ряшові, та, в Жешові, постачатися маленькими партіями для того, щоб їх ефективно застосовувати. І це логічно, тому що вже були прецеденти, коли надана зброя десь накопичувалася в Україні, потім туди щось прилітало і нищили ту зброю, яку передали з західні партнери. І це абсолютно логічно. І тут Кулеба говорить про те, що будуть надаватися будь-які. Ну, можливо, вони про щось домовилися, просто це потаємні домовленості. Як пише американська преса, про передання, остаточне рішення про передання Україні ракет ЕТКМС було ухвалено 30 серпня. У нас зараз на календарі 19 жовтня. Я ще раз зауважу, що це ми запис робимо в четвер. От. Так що тут немає несподіванок. Єдине, що можна хитрувати і казати, що будь-яка передана Україні зброя тепер є українською. Розумієте? Так само, як свого часу і барактари, будь-які танки, це вже вони стають частиною українського війська. Так що, Дмитре, в тебе з приводу ЕТКМС є? Так, я теж ще хочу вступити в цю розмову. Дивіться, 600 довгих кровавих днів ми домагалися того, щоб нарешті Штати надали нам ці ракети. Домагалися цього як дипломати, так само і українці в Україні, так само українці в Америці, по всьому світу. Нарешті ми їх отримали. Отримали 20 ракет поки що з посиланням на The New York Times. Ну, там також йдеться, що ці ракети можуть бути використані для досягнення майже всіх основних баз, які Росія використовує для підтримки з повітря та постачання своїх військ в Україні. Але цього, звісно, що недостатньо. І в нас є невеличка тут інфографіка, я би хотів попросити, щоб її зараз показали, про ракети ATACMS, яких вони точно видів є, пригадаємо нашим слухачам, глядачам. І, власне, трішки класифікуються. Отож, ракети ATACMS є трьох видів. Дальність дії залежить від моделі. Перше – це 127 кілометрів, далі – це 165 кілометрів і такий найвищий ранг, напевно, 300 кілометрів. Ми поки що маємо середню дальність – 165. Точність передбачає, що похибка по цілі становить від 10 до 50 метрів. Це практично стоїсткове попадання. І це те, що дійсно можна принести ефективність. Ну і цікавий факт, що один постріл коштує 800 тисяч доларів, а майже мільйон трішки не дотягує. А єдине, що насторожує, те, що є обмеження від США, така умова, щоб ми це не використовували по території Росії. І тут питання, наскільки це чесно? Тому що Росія напала на Україну, Росія з своєї території, з акваторії Чорного моря, обстрілює Україну. А ми маємо захищатися і не бити по території Росії. Тобто ми маємо продовжувати нищити, допомагати Росії, нищити свою ж територію. І це є те, що турбує. Ось ця така заява. Ну, знову ж таки, це може просто бути зроблено публічно, щоб здаватися такими правильними святими на публіку. Насправді ж Україна це буде використовувати по території Росії. Ну, але поки що була така заява. Знову ж таки, сподіваємося, що це лише на публіку. Ну, якщо дозволите трошечки додати до цієї теми, все-таки я думаю, що найголовніше – це те, що перший крок зроблено. Він є успішним, вже українські збройні сили продемонстрували, що вони вміють користуватися цією зброєю. Ця зброя буде надходити. Ну, знову ж таки, за оцінками спеціалістів, яким я довіряю, треба мати кілька сотень таких ракет для того, щоб знищити все те, що Росія накопичила зараз в Криму, не кажучи вже про те, що є на інших окупованих територіях. Це справді дуже коштовна зброя, і вона
ну, вимагає дуже ювелірного хірургічного застосування. Але повторюю ще раз, наші збройні сили демонструють філігранну точність, техніку і так далі. Відносно того, чи ми зможемо чи не зможемо нею користуватися, давайте це питання залишимо відкритим. Воно дискусійне, воно буде ще обговорюватися, і мені чомусь так здається, що результат буде для нас позитивним. Так, і тішити факт, що дійсно Кулеба заявив, як ви говорили, повторюся, що далі буде продовження постачання, і все ж таки є великі сподівання на те, що будуть ракети «Атакмс» радіусу дії 300 кілометрів. Цього ми чекаємо. Це буде тоді ще один такий. Справа в тому, етап. Що ці ракети, вони призначені для виконання різних цілей. Ці «Атакмс» різновиди. Я теж не військовий експерт, і зараз у нас буде військовий експерт Катерина Супрун з мілітарного, але справа в тому, що у них різні заряди. Ну, тобто ось цей касет, вона несе касетні заряди, саме той різновид, який був застосований. І воно показує, що воно ефективно навіть на... Тому що там більший боєзаряд, розумієш? Тобто ракета, яка летить далі, вона несе менший боєзаряд. Вони ж габарити однакові. Насправді, тут найважливіше, що їх можуть запускати установки «Хаймерс». Тобто ті установки, які вже відпрацювали. Вони ж на нас випробовують, наскільки ми ефективно можемо використовувати зброю. Літаки теж будуть, між іншим. Ну, це якось уже як, ясно, як божий день. Так що це тільки початок, пробничок, як називали багато хто, перші ці поставки «Атакмс». І можна подивитися на наслідки бомбардування Бердянського аеропорту, там, де окупанти розмістили свою техніку. Я взяв ці картинки з порталу «Мілітарний». От, і там от позначено все, скільки цілей було уражено. Там можна погортати, там вже не одна картинка. Та. І там, ну, зайдіть на «Мілітарний», там є матеріал, і ці фотографії, вони, в принципі, гуляють і по телеграм-каналах, але ефективніше зайти на сам «Мілітарний», там аналітичний матеріал. Вважайте це безкоштовною рекламою колег, які роблять дуже важливу роботу. Ну і що таке «Атакмс», для того, щоб не бути голослівними та і картинку показувати, то Катерина Супрун зараз все абсолютно пояснить протягом 6 буквально з половиною хвилин. Всім привіт! Сьогодні 18 жовтня. Я Катерина Супрун, і «Мілітарний» доповідає про те, на що всі так давно чекали. Збройні сили України використовують тактичні ракетні системи «Атакмс». Це відео вчора ввечері опублікував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. А у США повідомили, що рішення передати Україні комплекси ухвалили в кінці серпня цього року. Очевидно, українські військові пройшли навчання, а потім ракети були доставлені в Україну. Зранку 17 жовтня передачу Україні «Атакмс» підтвердили і росіяни, які базували свою авіацію на аеродромі в Бердянську. В рамках операції «Dragonfly» на аеродромах Бердянську та в Луганську було уражено авіаційну техніку, спеціальну техніку та особовий склад. На супутникових знімках, зокрема з Бердянського аеродрому, які були опубліковані до того, було помітно значну кількість гелікоптерів та спецтехніки. У Генеральному штабі Збройних сил у щоденному зведенні про втрати противника повідомили, що було знищено 6 гелікоптерів, де саме і яких не уточнили. Також, ймовірно, було знищено пускову установку системи протиповітряної оборони. Раніше повідомляли, що росіяни прикривали аеродром в Бердянську панцирями та системами БУК-М3. Було ушкоджено спеціальну техніку, також є втрати серед особового складу. Щодо ураження складів з боєприпасами, то в силах спеціальних операцій повідомили, що в Бердянську склади детонували до 4-ї ранку, а в Луганську – до 11-ї. «Атакамси себе показали». Наразі в мережі є три відео з пусками ракет «Атакмс» в Україні. На одному запускають 2 ракети, на іншому 3, на ще одному 6. Знову ж таки, якщо вірити американським медіа, то Україна в першій партії отримала 20 ракет. І вони були передані в пакеті від 21 вересня і замасковані під касетні боєприпаси. Після того було оголошено ще один пакет допомоги Україні від Сполучених Штатів 10 жовтня. Там касетних боєприпасів немає, але боєприпаси до систем «Хаймерс».
Скільки реально Україна має ракет, атакамс наразі невідомо. Але цікаво, скільки Україна може отримати в майбутньому. Ракетна система атакамс – це різні ракети. Найстарший варіант – це М-39. Далі наступний модернізований М-39А1. Також є М-48 з унітарною бойовою частиною, М-57 з покращеною електронікою та М-57Е1. Це модернізовані ракети, найстарші М-39. Детальніше про всі типи ракет атакамс читайте у нашій статті на сайті. Тут посилання буде зверху. Тож, які версії ракети може використовувати Україна? Найперший варіант – це найстарші М-39. Ця ракета має інерційну систему наведення та дальність у 160 кілометрів. Таких ракет в США випустили 1650, частину з них використали під час бурі в пустелі та війни в Іраку 2003 року. Якщо використовувати цифри з відкритих джерел, то виходить, що в арсеналі армії США після цього залишилося 1239 ракет М-39. У 2017 році було замовлено виготовлення 220 ракет М-57Е1, які є модернізованими М-39. В них замінюють двигун, боєголовку, електроніку та навігаційну систему. Плюс навчання, експериментальні пуски, тож, ймовірно, можна припустити, що на зберігарні в армії США залишається близько 1000 ракет М-39. Їхній строк експлуатації – 10 років, але, очевидно, ракети можна оновити. Крім того, у 2022-2023 роках Австралія, Естонія, Литва та Марокко замовили у США системи «Хаймер» з пусковими блоками для «Атакамс». Йдеться про версії М-57, але без уточнення, чи це оновлена ракета М-57Е1. Загалом ці контракти можуть означати, що арсенал ракет на зберіганні зменшиться орієнтовно на 86 ракет. Але і це не все. У 2020 році було погоджено продаж Тайваню 64 ракет. Тобто, якщо це дійсно модернізовані М-39 до версії М-57Е1, то всього мінус 150 ракет. Таким чином в США можуть залишатися 850 ракет М-39. Звісно, ці цифри можуть відрізнятися від реальності, але і вони не враховують інші версії ракет, але порядок приблизно такий. Ще з цікавих нюансів, ракети М-39 можуть запускатися з усіх систем МЛРС-270 та «Хаймерс». А от ракети інших версій, новіших, оновлених, там де вже і дальність пуску 300 кілометрів і є навігація з GPS, можуть запускатися з МЛРС-270А1, ну і звісно ж з «Хаймерс». Так от, МЛРС-270А1 в Україні також є. Це німецькі «Марс-2» та французькі «Лур» як мінімум. Крім того, у Сполучених Штатах діє програма з розробки ракети, яка замінить атакам з Precision Strike Missile. У серпні цього року було виділено додаткові кошти на виробництво цього озброєння. Тож, якщо треба освоїти те, що залишилося, нам є де. А от це БК вже пішов. Основні цілі для таких ракетних систем – це аеродроми, логістичні центри, сукупчення техніки та командні пункти. Тож, Бердянський та Луганський аеродроми – це ідеальні цілі. Зараз у зоні ураження ракет атакам з М-39 перебувають як мінімум два аеродроми, розташовані на тимчасово окупованій території України – це Мілітополь та Чаплинка. Якщо Україна отримає інші версії ракет з дальністю 300 кілометрів, то тоді під удар Джанкой, Кіровське, Саки, Бельбек та Сімферополь. Доведеться передислоковувати звідти авіацію. І це якщо тільки про аеродроми говорити. Українські військові вже довели, що можуть організовувати складні атаки на ворожі цілі, комбінуючи різні засоби ураження. Разом з тим, тільки масоване застосування такого типу озброєння може змінити ситуацію на полі бою, тож Україна зацікавлена у якнайшвидшому отриманні подібних ракет. Нагадаємо також обіцяні Сполученими Штатами ракети JLSDB, які так само можуть посилити довгі руки ЗСУ. Їхня дальність – 150 кілометрів, а пускові – ті ж самі «Хаймерс» та М-270. Як тільки з'явиться інформація, що українські військові їх отримали, ми про це повідомимо на Мілітарному. Тож читайте нас, дивіться нас, поширюйте наші відео. Побачимось в наступних. Повна довідка надана нам з вами, колеги. Тут уряд Німеччини наразі не постачатиме Україні далекобійні ракети «Таурус», хоч так Шольц сказав, що якщо Америка поставить «Етакамс», то ми тоді поставимо «Таурус». Але от посол Німеччини в Україні Мартін Єгер в інтерв'ю «Європейській правді» сказав, що наразі не постачатиме Німеччина Україні «Таурус». І в Бундестазі звернулися до Шольца, мовляв, ви ж обіцяли, і як же ж так?
І чого ж так воно відбувається, пане Гриско? Ну, знаєте, я вам скажу, посилаючись на інших, на інші джерела, скажімо, з Німеччини, що там підтверджують, що тауруси будуть. Тому це тема... Також замасковано, якби я таким був. Це просто тема серйозної внутрішньополітичної дискусії в Німеччині, і вона йде справді дуже важко. Це специфіка німецького, так би мовити, політичного мислення, якщо хочете. Це справді народжується в муках, але народжується. Тому, мені здається, так само і тут ми вибиваємо у німців останній козир тим, що американські ракети є вже у нас. І якщо ви згадаєте розмови про танки, то вони були абсолютно ідентичними. От ми не дамо леопардів, поки ви не отримаєте абрамси. Є і абрамси, і є і леопарди. Тому питання, чи будуть тауруси, моя відповідь позитивна, будуть. Питання, коли, оце вже залежить від того, як інтенсивно ми на всіх рівнях, починаючи від найвищого і кінчаючи дипломатичним, будемо штовхати і переконувати пана Шольца, бо це, власне, його практично особиста позиція в тому, що ці ракети нам конче необхідні. Там є технічні моменти, про які німці вже зараз говорять практично публічно, які заважають їм прийняти це рішення. А питання полягає в тому, що для того, щоб управляти цими ракетами, треба залучати німецьких спеціалістів. А з точки зору соціал-демократів, яких очолює пан Шольц, це означатиме, що німецькі збройні сили беруть безпосередню участь у війні з Росією. Чого вони там бояться, як чорт ладан? Ну, знаєте, пан Штайнмаєр свого часу, відвідуючи Чернігів, посидів в бомбосховищі, і на нього це дуже вплинуло. Він відмовився від своїх планів Штайнмаєра і від своєї попередньої риторики. Шольц прилетів в Тель-Авів. І довелося йому через повітряну тривогу лягати на злітну смугу. Це правда. Але я думаю, що ці речі є технічними. Вони зовсім не є непереборними. Якщо українські льотчики навчаються на F-16, то я думаю, що українські ракетчики дуже легко можуть освоїти і управління ракетою «Таурус» без залучення німецьких спеціалістів, якщо це настільки принципово для німецької сторони. Отже, це рішення технічні. Тут важливо, щоб було політичне рішення. Якщо ми дотиснемо, то буде все, що потрібно і відносно Таурусів, повірте. Пане Володимире. Так, ми бачимо зараз кадри, як вся німецька делегація лягає. Там не так, щоб прямо Шольца показали, але він теж вийшов і теж ліг на злітну смугу. В принципі, що є прецедентом в міжнародній політиці, так би мовити, так? Але от Байдену не довелося, скажімо, лягати на злітну смугу. Він просто прилетів в Ізраїль. Це відбулося поточного тижня. Цей візит такий цікавезний з одної точки зору. І тут є багато нюансів, які породив цей візит. Про це в наступній частині. Але Байден прилетів і сказав, що США відправлять... Це пише Washington Post, що США відправлять до берегів Ізраїлю понад 4 тисячі військових. За даними цього видання, до складу групи увійде 26-й експедиційний підрозділ морської піхоти. Зазначається, що він підготовлений до виконання широкого спектра завдань, включно з деякими спеціальними операціями. Власне, ця вся історія з візитом Байдена, він такий сміливий дідуга, якщо так можна, це іджизм, напевно, до Києва приїжджав. Несподівано, таємно підготовлений візит. І не побоявся летіти до Тель-Авіва, там, де
ця частина Ізраїлю, вона під активними обстрілами з боку палестинської автономії, сектору Гази. Що йому втрачати? Скоро вибори в Америці. Пане Володимир, я до вас маю питання. Ви, як міністр закордонних справ в минулому, скажіть, будь ласка, чому стосовно України все відбувається в муках, а стосовно Ізраїлю є швидкі рішення? Чому Україна чекала роками на допомогу, коли почалось повномасштабне, окей, це можна сказати місяцями, Ізраїль чекає днями або будь-куди годинами? В чому між нами різниця? Ви знаєте, це і справедливе, і несправедливе питання, тому що зараз ми отримуємо в абсолютних цифрах значно більше, ніж отримував Ізраїль впродовж останніх років. Я вам наведу просто дві цифри, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Останніми роками, коли йшлося про допомогу з боку США Україні, ми отримували щорічно десь приблизно військового обладнання на суму десь навколо 300 мільйонів доларів. В цей же час Ізраїль отримував від США 3 мільярди доларів. І от в усіх моїх контактах з нашими американськими колегами я весь час у них допитувався. Кажу, от поясніть мені, будь ласка, а що ми настільки для вас не є цікавими, настільки Ізраїль має перевагу перед Україною в безпековому плані? Ну, на що я, не, чесно кажучи, не отримував якоїсь такої більш-менш адекватної відповіді. Ну, говорили про традиції, говорили про зобов'язання там і таке інше. Тепер ситуація кардинальним чином змінилася, і ми вже отримали від Америки суми, які виходять за сотню мільярдів доларів за цих 18 місяців. Тобто питання полягає в тому, що для Америки в той чи інший момент є критично важливим. Або одне, або інше. Коли не було активної фази російської агресії, США вважали, що нам вистачить і 300 мільйонів доларів, і таким чином цього було б достатньо. Коли вони побачили, що відбувається в Україні, і що це, яким чином це може загрожувати національним інтересам США, кількість і озброєнь, і мільярдів зросли геометрично. Так, так і є. Тобто це, знаєте, це з одного боку добре, з іншого боку це погано. Тому що, я про це теж кажу нашим західним партнерам, що ви проводите реактивну політику, не політику, яка передбачає розвиток подій, не таку політику, яка є стратегічною, яка бачить за горизонт, а політику, на яку ви лише реагуєте. От щось сталося, о, закипіло, побігли, давай, ми звідси, ви звідти, допомагаємо і так далі. Зрозуміло, пане Романе, що до чого йдеться в наших відносинах з Росією? Ну, хіба не було зрозуміло, що Росія готується до того, що вона зробила 24 лютого? Зрозуміло. Ну, дивіться, ну мені здається, що і поведінка міняється Америки, і вона пришвидшується так само, як і всі західні партнери. І нарешті з Рамштайну нам не повідомляють новини, які озброєння будуть поставлені в Україну. От вони з'являються, і вони по факту вже використовуються на фронті. Тому що ну, це ж треба було підготувати екіпажі, як користуватися Хаймерсом, ну не Хаймерсом, Етакамсом, та? І дивіться, у нас є хороші новини за сьогоднішній день. Республіканець Джим Джордан, який виступав проти допомоги Україні, вирішив зняти свою кандидатуру з виборів спікера Палати представників США. Тут зайві коментарі, тому що це внутрішня американська політика, і це Дмитро може краще знає. А Байден тим часом сказав, що він планує подати запит до Конгресу щодо виділення 100 мільярдів на оборонну допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню, повідомляє Reuters. Отже, тут і Україні призначено 60 мільярдів, якщо я не помиляюся. От якщо я не помиляюся. От, і бачите, політика все ж таки змінюється. Сьогодні о 20-й за Вашингтоном, тобто от сьогодні, 19 жовтня, о 3-й ночі за Києвом, Джо Байден звернеться до нації з овального кабінету про відповідь на атаки Хамасу проти Ізраїлю та на жорстоку війну України, Росії проти України.
Для розуміння, Байден говоритиме на тлі того, що Конгрес досі не може розібратись з обранням спікера Палати представників ухвалити допомогу для України та Ізраїлю. Але оцей Джордан, він сказав, що він за розширення обов'язків виконувача обов'язків власне очільника, да, от спікера Палати, для того, щоб ухвалили цей пакет. І той, хто захоче, він... Напевно, подивиться це все, тому що це «Голос Америки» транслюватиме. Ми завтра, ми в п'ятницю вже в нашому етері це будемо розбирати, але оскільки це вийде в суботу, це виглядає як машина часу, розумієте, зараз. Так що я кажу, що політика міняється, і це просто до інформації, тому що далі надзвичайно цікава тема, яку треба встигнути за 24 хвилини обговорити. Почекайте, перед тим хочу ту тему об'єднати. Цей пакет військової допомоги об'єднаний. В Америці, коротко історію розкажу. Цими вихідними в Америці був мітинг. Мітинг, який організовувала українська діаспора за те, щоб визволити полонених Азову. Прийшло небагато людей, але вони прийшли. Населення Америки реагує досить так мляво до цього всього. Ну, тобто, знову вийшли українці, знову щось про себе хочуть нагадати. В той же самий час відбувався інший мітинг, де народ Ізраїлю вийшов, їх було теж небагато. А до них була увага максимально прикута. Всі медіа, телеканали, всі знімали, хотіли мати якийсь репортаж. Ми, звісно ж, потім були об'єднали свої зусилля. Ми разом з народом Ізраїлю зробили під завершення певний перформанс, певну дію. І це дійсно привернуло увагу в тому числі і до нас, і до України. І донесло американцям, що ми боремось проти одного і того ж самого зла. А так, моє питання наступне. Оцей об'єднаний пакет, в який буде надаватися і Україні, і Ізраїлю, і там, що навіть згадується, Тайвань. Це нам на користь, тобто це знову ж таки повертає Україну на рейтинги всіх медіа, всіх ЗМІ, чи це навпаки нам трішки, не знаю, заважає і розділяє зусилля Штатів допомогти? Ну, Дмитро, мені здається, ви дали відповідь в самому запитанні, тому що це справді... величезний крок вперед для того, щоб істеблішмент Сполучених Штатів Америки зрозумів, що попри те, що зараз йдеться от в ці конкретні останні дні про Ізраїль, джерело зла одне і те саме. Ну, давайте не забувати, що в травні цього року Лавров дуже сердечно приймав керівництво Хамас в Москві. Ну, не про квіточки ж вони там розповідали один одному, правда? І очевидно, що йшла методична, реальна підготовка до того, щоб десь в якийсь момент, коли це буде максимально вигідно Росії, ситуація на Близькому Сході підірвалася. Завтра я не виключаю, що щось підірветься на 38-й паралелі між Північною і Південною Кореєю. От після того, як туди з'їздить Лавров, з'їздить Путін, вони про щось домовляться і через якийсь певний час може вибухнути і там. Тобто про що йдеться? Йдеться про те, що сьогодні вій зла, яку формують Москва, Тегеран, Пекін, Пхеньян, і ще кілька такого типу режимів, вони оголосили очевидну, відкриту, відверту війну світовій цивілізації. І вони будуть йти до кінця, до того моменту, поки вони не виснажать колективний Захід. І от мені здається, що на цьому етапі нашим шановним партнерам і в США, і в Західній Європі потрібно нарешті зрозуміти – або ми бачимо це зло і починаємо з ним реально боротися, не закликами, не тим, що ми сподіваємося, що Китай повпливає на Росію. Ну це банальність, це речі, які не працюють. А починаємо реально працювати для того, щоб крок за кроком витягувати один з цих елементів з гри. Спочатку Росію, потім Іран, потім Північну Корею, а потім Китаю не буде що робити, коли він залишиться сам. Ніж спокійно зрозуміти, що його глобальна гра протидії цивілізованому світу програна.
Ну, але це потребує аналізу, потребує системного підходу, потребує вибудови певних стратегій, варіантів цієї стратегії. Отут потрібно включати мізки і думати не про реакцію, а про перспективу. Допоки такої перспективи на Заході не буде, ми будемо гратися от в те, що сьогодні відбулося в Ізраїлі і в Газі. Ми будемо пожежно гасити те, що там чи там буде виникати. Ну, можу додати лише, знаєте, от, стосовно того, що відбулося в Пекіні. Та, от ви про Китай вже ми почали говорити. Вийшла стаття «Укрінформу», як війна і шовковий шлях Китаю ведуть до двополюсного світу. Розв'язана Росією велика війна, треба показувати картинки, я читаю звідти цитату одну тільки. Розв'язана Росією велика війна стала каталізатором поділу світу на два умовні табори. Один із яких єднається довкола спільних цінностей демократії і прав людини, підтримує українців, його основу складають США і Євросоюз, якому буде і Україна. А полюсом тяжіння другого табору стає Китай, чия інфраструктурна ініціатива шовкового шляху разом із великими грошима перетворюється на інструмент утримання своєї орбіті країн так званого глобального півдня. І тут багато що картинки тут варто подивитися. Там 151 країна брала участь в цьому так званому саміті чи заході в Китаї. Не тільки Росія, там приїжджав і президент Сербії, і, між іншими, і президент Казахстана, що не дивно, але наслідками там зустрічі Сі і Путіна, ну і Орбан туди приїжджав, але питання, що в тому, що наслідками зустрічі Сі і Путіна, як там не захоплювалися, а Китай відмовився укладати довготривалий контракт з Газпромом на постачання газу по сіле Сібірі-2. І це цікава історія, і плюс у нас є відео архівне, Токаєв 28 вересня сказав, що Казахстан підтримує рішення ЄС щодо санкцій проти Росії за агресію проти України. Дивимося архівне відео. Однозначно заявив о том, що буде слідувати санкційному режиму. Ми маємо контакти з відповідними організаціями по соблюденню санкційного режиму і каких-либо опасень німецької сторони в отношении возможных действий, направленных на то, чтобы обойти санкционный режим, мне кажется, не должно быть. Благодарю. Так, і от 19 жовтня Казахстан ввів заборону на експорт до Росії товарів, які можуть бути використані у війні. Ми експортуємо всі товари, крім тих, що відносяться до війни, на них накладено обмеження, це 106 найменувань. Їхній експорт ми повністю заборонили, сказав прем'єр Торебаєв. Серед таких товарів – дрони, електрочіпи, а також електроніка, яка може використовуватися під час війни. Зазначені 106 найменувань товарів не виробляються в Казахстані, раніше до війни Росії з Україною реекспортувалися через Казахстан, пояснив Торебаєв. Цікавий, як на мене, нюанс. Як на мене, цікавий такий нюанс. Стосовно цього шовкового шляху, організованого товаришем Сі. Ну і ще, пане Романе, цікаво в тому, що це тріумф російської зовнішньої політики. Якщо вже найближчі союзники, такі як Казахстан, офіційно, публічно кажуть, що ми вас посилаємо за руським кораблем, то це означає, що всі ці так звані СНД, так звані ОДКБ і все це інше можна відправити в далекий історичний архів. Тому що насправді це бульбашки, в яких нема жодного політичного, економічного чи військового наповнення. Так що привітаємо ПУ з великим успіхом під час візиту до Сі. Ну, дивіться, тепер Китай стає місцем зустрічі всяких таких покидьків суспільства. Не тільки ПУ туди приїжджають, різні інші покидьки, розумієте? Ну, от, весь такий маргіналізований третій світ, ну не весь, ну більша частина зі 151 країни, це щось неймовірне. Це щось неймовірне, збіговисько, це розширена вісь зла. От те, що називається шовковий шлях, розумієте? Ну, пане Романе, якщо дозволите, два слова з цього приводу. Це до тієї пори, поки
існують кілька компонентів цієї коаліції зла. От допоки існує Російська Федерація в теперішніх формах, допоки існує Іран, до речі, я вам скажу чесно, зараз ми якось так пропускаємо його повз свою увагу, а там зараз накопичується колосальний вибуховий матеріал, тому що після того, як припинила дію резолюція Ради безпеки ООН про те, що Іран тепер вільний в отриманні і передачі ракетних технологій, це бомба уповільненої дії. Плюс західні розвідки говорять про те, що Іран знаходиться в кількох кроках, буквально в кількох тижнях до отримання першої ядерної бомби. Уявляєте собі комбінацію ракети, яка летить на кілька тисяч кілометрів, і ядерної бомби. Так що тут знову ж таки треба думати трошечки наперед. І треба робити упереджувальні кроки для того, щоб і ракет не з'явилося, і бомби не були випущені. Бо інакше це матиме колосальні геостратегічні наслідки для колективного Заходу. Тому знову кажу, що треба думати трошечки стратегічніше. Поки що такого стратегічного бачення, ну, щонайменше в позиції наших західних партнерів, прослідкувати доволі важко. Важливо також пригадати, що 8 жовтня Держдума Російської Федерації теж ухвалила був законопроєкт про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань, що теж ще одне свідчення про те, що ця держава розглядає ядерну війну як один з варіантів розвитку відносин з цивілізованим світом. Але дивіться, пане Володимире, я би хотів ще запитати за реакцію Заходу, реакцію цих цивілізованих країн на те, що відбувалося в Китаї, оскільки там були представники цього західного світу. Був той самий Орбан, який, власне, представляв Угорщину, був президент Сербії, а потім зі Словаччини були представники. І як бути з цими лідерами, з цими країнами, оскільки з одного боку вони ніби перебувають в союзі, який сповідує демократичні цінності, права, свободи і все, що, власне, поділяє Європейський Союз. А з іншого боку, ці представники їздять в Китай на цей форум, на цю конференцію, тиснуть руку диктатору Путіну і ведуть з ним якісь перемовини, домовленості. Чи є взагалі, чи існує в дипломатичному світі якесь, не знаю, покарання або якась міра, як можна цьому запобігти? Ну, відносно Орбана, ви знаєте, я недавно, ну, десь, може, з пару місяців назад читав одне журналістське розслідування, яке мені щонайменше здалося цікавим в тому, щоб зрозуміти, чому ж раптом з єврооптиміста Орбана став Орбан русофіл. І, ну, з цих публікацій можна зробити висновок, що на пана Орбана в часи його бурхливої діяльності, ну, є матеріали, які подають його в дуже неприглядному вигляді за його зв'язки з організованою російською злочинністю. Мабуть, йому під час одного візиту, це було десь в 2010 році, якщо я не помиляюся, в Москві показали відповідну інформацію і сказали, що, ну, тут треба вибирати або так, або так. Ну, і він вибрав роль троянського коня Кремля в Європейському Союзі. Але я думаю, що це, звичайно, не тільки тема для журналістських розслідувань, це тема для розслідувань спеціальних служб, яких по світу вистачає. І мені так само здається, що це не так уже і важко зробити. Ну, але, знову ж таки, ми з вами цим не займаємося, тому можемо лише розумувати на цю тему. От. Як карати таких людей? Це дуже просто. Ну, подивіться, Угорщина без грошей Європейського Союзу не протягне, не проживе. Вона далеко не в тому економічному стані, щоб дозволяти собі такі політичні вибрики і заяви. Питання лише в тому, чи захоче Європейський Союз іти на такі, ну, поки що екстраординарні кроки. Мені здається, тут краще йти спокійнішим шляхом, формальним. А щодо формалізму, ЄС може дати, як кажуть, пору будь-кому, будь-де. Просто треба поміняти правила прийняття рішень в Європейському Союзі. І не голосувати консенсусом, бо це
обтяжує дуже багато речей при прийнятті рішень. А домовитися про те, що рішення приймається кваліфікованою більшістю, скажімо, там дві третини голосів, чи три четверти голосів, чи від якоїсь певної кількості населення і певної кількості країн. Це все насправді цілком реалістично. І от тоді пан Орбан, вибачте на слові, підіжме хвіст і буде робити те, що роблять всі європейські лідери. А саме іти в фарватері однієї зовнішньої і безпекової політики, які власне і формують спільну лінію всіх країн Європейського Союзу. Ну поки що це такі собі, ну, до певної міри прожекти. Хоча дискусія в Єврокомісії з цього приводу, наскільки я знаю, вже йде. Я лише досиплю трошки, з вашого дозволу, що це в Пекіні, цей шовковий шлях, це було збіговисько попрошайок. Розумієш, навіть тут треба зрозуміти, що і Путін приїхав попрошайкою. Тобто Китай розкидав гроші, давав кредити дешеві, та? І, в принципі, узалежнював від себе інші країни. Україна, слава Богу, оминула цю пастку, потрапляння от в пастку китайських коштів. Але тепер я хотів би, знаєте, зосередитися на Френсісі Фукуямі, який розповів для Радіо Свобода про війну і розпад Росії, про війну в Україні і розпад в Росії. When the conditions are bad for armored vehicles. Many experts and politicians. Багато експертів та політиків починають говорити про те, що війна не зможе закінчитися у найближчі роки. Ні в Україні, ні у Росії не вистачить сил здобути військову перемогу у цій війні. Україну чекає певною мірою ізраїльський сценарій. First of all, none of us can. По-перше, ніхто з нас не може передбачити, скільки триватиме ця війна. Я думаю, що люди, які говорять, що вона може тривати 5 чи 10 років, не знають, про що вони говорять. Це один із можливих варіантів, але ми не знаємо, чи це є невідворотним. Мені здається, що ситуація в Україні буде чимось схожа на ситуацію в Ізраїлі. В тому сенсі, що Росія нікуди не зникне. Українська перемога, як це розуміє більшість людей, це повернення до кордонів 1991 року. Однак це не знищить Росію. Це не буде як із Німеччиною чи Японією у 45-му році, коли ці країни зазнали поразки. Росія має ядерну зброю, має нафту, має багато ресурсів. І Україна, на мою думку, не може знищити Росію у воєнному плані, як союзники знищили ту ж гітлерівську Німеччину. Росія залишиться і, скоріш за все, залишиться достатньо потужною. Тож в цьому сенсі це буде так, як в Ізраїлі. Навіть якщо ви виженете Росію з усієї своєї території, вона все одно лишатиметься серйозною загрозою. Саме тому я вважаю, що членство в НАТО дуже важливе, і це єдине, що може зупинити російське зазіхання завоювати Україну у майбутньому. І Україна повинна буде мати достатньо зброї, щоб захистити себе у довгостроковій перспективі, навіть якщо вона зможе звільнити нині захоплені території. Ви сказали, що Росії неможливо буде перемогти так, як це було із нацистською Німеччиною. Українські високопосадовці тим часом говорять про те, що після перемоги України Росії не буде існувати в тому вигляді, в якій федерація існує нині. Є відчуття, що чимало експертів та політиків на Заході побоюються такого сценарію. Якщо це так, то в чому побоювання? Я не думаю, що зараз є якийсь консенсус у будь-якій із західних країн про те, що розпад Росії – це погано. Я думаю, що люди хвилюються через ядерний арсенал, яким володіє Росія. Ми проходили через ті страхи, коли розпадався СРСР. Що станеться з усією тією зброєю? В реальності вона вся була підібрана Росією, чи були укладені угоди, наприклад, як з Україною, які закінчилися не дуже добре. Україна погодилася віддати свою ядерну зброю, Казахстан та інші республіки колишньої СРСР так само. І я підозрюю, що люди, які стурбовані за розпад Росії, думають, хто буде піклуватися про весь цей ядерний арсенал. Однак ніхто не знає. Розпад СРСР не призвів же ж до конфліктів чи війн. Тому можливий розпад Російської Федерації, де буде кілька менших країн, може відбутися цілком мирно. Ну от, а тепер ваш коментар з цього приводу, пане Огриску, у нас 5 хвилин лишається.
Ти ви знаєте, я цей коментар дав ще задовго до початку другої цієї активної фази війни. Коли, до речі, Френсіс Фукуяма казав про кінець історії, казав, що це насправді помилка, історія тільки починається. Починається вона з розпадом Російської Федерації. Я написав таку аналітичну роботу, де проаналізував там кілька сотень російських джерел, писав на російських джерелах спеціально, щоб мене не звинувачували в русофобстві, хоча всі знають, наскільки я люблю цю країну. Тому і прийшов до власне до висновків абсолютно очевидних. Росія приречена на те, що вона розпадеться. Приречена, тому що там створений фашистський режим, який називається рашизмом. Приречена, тому що в ній є очевидні ознаки економічної безвиході. Вона навіть без цієї війни до 32-35 років втратила все те, що називається енергетичною підкладкою свого існування, бо на той час вичерпали себе всі можливості в цьому плані. Вона є внутрішньо розколотою, тому що це є насправді сьогодні конгломерат територій і республік, які в момент ослаблення центру почнуть бігти від цього центру, як щурі, які попали на світло. Тобто, ну і плюс там є ідеологія побідобєсія, яка швидко закінчиться, як тільки Росія отримує перший сильний, серйозний удар під дих. Тобто там є, я вже не кажу про такі речі, як демографічна катастрофа, бо це вимирання, я не кажу про те, що населення спивається і стає наркозалежним в катастрофічних пропорціях і так далі. Це деталі, про які можна говорити годинами. Тому об'єктивно Росія внутрішньо неспроможна. І ніякі ін'єкції зовні, на що сподівався Путін, що маючи нормальні більш-менш відносини з Заходом, їй не допоможуть. Тепер після того, що вона зробила, почавши повномасштабну війну, її шанси взагалі ідуть на нуль. От що зараз робив, до речі, Путін? От ви, пане Романе, згадували весь час про Пекін. В Пекіні Путін кричав на весь світ: «Я хочу переговорів. Я хочу нарешті сісти за стіл переговорів з Україною, а от ця погана Україна не хоче відмінити оцей якийсь там указ про те, що вони не будуть зі мною вести цих переговорів. Да я вже віддам все тільки сідайте і давайте будемо про щось домовлятися». Це якщо перекласти те, що він там говорив, на звичайну людську мову. Тобто він розуміє, що кінець уже ось-ось, він уже тут. Після того, як подивіться, що він сказав про Атакмс: «Заберіть ваш Атакмс, приїжджайте, будемо піти чай і їсть бліни». Це ж очевидні речі, які не зрозуміти неможливо. А чому він так говорить? Тому що він бачить перспективу свого кінця. Він бачить те, що Гаага уже не теорія, а близька практика. Отже, боятися розпаду Росії на Заході не потрібно. От як Росія підібралась з допомогою того ж самого, до речі, Заходу, нашу ядерну зброю, так само Захід має забрати ядерну зброю у умовної там Бурятії, у умовної Калмикії, у умовної там якоїсь далекосхідної республіки, яка там буде і так далі, в обмін на допомогу стати в перспективі нормальними країнами. От і вся власна історія. Але про це можна говорити справді довго. У нас не так багато часу вже лишається. Хороша новина на сам кінець, і вона теж стосується взаємин з Росією, тут навряд чи потрібні коментарі. Рада проголосувала в першому читанні за заборону РПЦ УПЦ за 267 голосів. Точніше, йдеться про релігійні організації, які мають стосунок до країни-агресора. І це вже на сам кінець те, що не потребує коментарів, тому що це тільки перше читання, ще має бути друге читання, як ви розумієте.
про ядерну зброю та про ядерні випробування, які вони там проводили. Причому з ініціативи Москви був договір про заборону ядерних випробувань в 63-му році. Але от вони хочуть повертатися, де вони знову на новій землі будуть підривати якусь ядерну свою бомбу. І то не була не бомба, а наземна установка. Так що подивимося, як складатимуться надалі перспективи. Дмитре, тобі заключне слово. 41 секунда. 40 секунд, то тоді лишається час на подяку. Дякую вам, пане Рома Володимир і Роман, за те, що сьогодні доєдналися. Спецпроект USA plus UA сьогодні був запис, четвер, але він вийде в нас на радіо в п'ятницю, Романа на каналі в суботу. Тому дивіться, підписуйтесь, коментуйте і підтримуйте Україну. Дякую щиро, слава Україні. Героям слава. Все, всього найкраще. До побачення. We'll be right back.